Мої вітання! Головні новини Закарпаття вже готові до вашої уваги. Тож сьогодні у випуску дивіться про таке. Сесія Хуської міської ради вирішувала питання, законно чи ні, котельня так і не працює. 105-й день народження – закарпатська довгожителька. Президент Петро Порошенко подякував федеральному канцлеру Німеччини Ангелі Меркель за постійну підтримку України. У своїй промові під час зустрічі у Києві президент зазначив, що канцлер Німеччини належить до тих європейських політиків, з якими українці пов'язують свою боротьбу, боротьбу України, українського народу за відновлення суверенітету, територіальної цілісності і незалежності України. В свою чергу Ангела Меркель висловила підтримку Україні, засудила вибори в непідконтрольованих Києву районах Донбасу і виступила за продовження санкцій Євросоюзу щодо Російської Федерації. Лідерка ФРН заявила про продовження надання Україні фінансової та технічної допомоги в реформуванні економіки. Вона також сказала про зацікавленість німецького бізнесу інвестувати в Україну і закликала офіційний Київ активізувати боротьбу з корупцією. У Національному банку припускають, що Україна до кінця 2018 року може отримати транш від Міжнародного валютного фонду в межах 1,5-2 мільярди доларів. Про це на брифінгу повідомила перший заступник голови Національного банку Катерина Рожкова. Вона зазначила, що головною умовою для отримання цих коштів є прийняття Україною бюджету на 2019 рік. Як повідомлялося раніше, Кабмін на засіданні 19 жовтня ухвалив рішення з 1 листопада 2018 року підвищити ціни на газ для населення на 23%. Щоб Україна могла отримати кредит МВФ. Після рішення уряду про підвищення ціни на газ МВФ оприлюднив заяву, згідно з якою Міжнародний валютний фонд і Україна досягли угоди про нову 14-місячну програму підтримку економічної політики «Стендбай», яка замінить програму розширеного фінансування, що завершується у березні 2019 року. У Європейському банку реконструкції і розвитку оновили прогноз зростання валового внутрішнього продукту України за підсумками 2018 року до 3,5%. Про це повідомляється в звіті регіональні економічні перспективи. Банк прогнозує зростання української економіки на 3,5% в 2018 році і 3% в 2019 році в порівнянні з 2,5% в 2017 році, йдеться у повідомленні. У звіті також відзначається, що швидкий темп зростання реальної заробітної плати грошових переказів стимулював споживання серед населення, а інвестиції в основні фонди продовжували досить швидко зростати протягом перших двох кварталів 2018 року, хоча й повільніше, ніж в той же період в минулому році. Загальна інфляція протягом перших 9 місяців 2018 року становила 11,4% в порівнянні з попереднім роком, що набагато вищий середньострокового цільового в 5% плюс-мінус 1 процентний пункт. А от під Кабміном протестували. Люди кажуть, не відчувають покращення, зібралися, аби висловити свої вимоги та невдоволення. Українці хочуть, аби їм включили опалення та скасували підвищення цін на газ та комуналку. Очолив акцію протесту лідер радикальної партії Олег Ляшко. Більше дивіться у сюжеті. На заклик Олега Ляшка на загальноукраїнську акцію протесту під Кабміном зібралося близько 2 тисяч людей. Протестувальники вимагали скасувати рішення про підвищення цін на газ, тарифів на комуналку, а також включити опалення. Вони розказують людям, що грошей немає на опалення, у них батареї жарять, на вулиці плюс 15, а в них батареї плюс 30. А в лікарнях, дитсадках, школах люди мерзнуть і діти ходять у трьох курточках. Щоб не замерзнути. Так от спочатку тепло треба дати людям в школи, лікарні, дитячі садки, в житло, а потім включати батареї в президентському кабінеті, у прем'єрському, у депутатських кабінетах, у начальницьких кабінетах. А то простим людям тепла немає, а собі тепло гріють, як у Африці. Учасники мітингу ухвалили резолюцію до уряду серед вимог зниження ціни на газ, повернення права на субсидії, збільшення соціальної норми споживання газу, встановлення лічильників за держрахунок, підвищення зарплат і пенсій. Олег Ляшко відніс документ прем'єру особисто і відмітив, у кабінеті Гройсмана досить спекотно. Я це 15 хвилин стою і мені вже жарко у вашому кабінеті. У вас батареї там топляться? Це моє серце гріє. Це чудово, що у вас таке серце, але давайте ще ваші батареї перевіримо. Перевіримо. Батареї гріють. Так? Батареї гріють хорошо. А два дні тому я був у Павлоградській лікарні, де людина хвора лежить під трьома одіялами і два вентилятора.
тому що Павлоградська лікарня не опалюється. І таких лікарень сотень по Україні. Коли ви управляли містом, у вас лікарні, де садки, школи теплі були? Були теплі. Так ви сьогодні управляєте країною. Зробіть, щоб по всій країні це були теплі, де садки, школи, але лікарні. Мені потрібен був час. А коли теплий кабінет у уряді, а лікарня холодна, щось неправильно з управлінням. Якщо вимоги не будуть виконані, Олег Ляшко пригрозив чиновникам новими акціями протесту по всій країні. Сподіваються, що бодай так уряд їх почує та дасть змогу жити, а не виживати. Представники ж радикальної партії кажуть, вже готують вимоги, які будуть озвучені і до народних обранців країни. В Києві буде підписано резолюцію цього страйку з конкретними вимогами до уряду щодо підвищення заробітних плат, пенсій в першу чергу, а не підвищення тарифів. Лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко провела вже третій форум свого нового курсу, на якому презентувала стратегію миру і безпеки для України. Її команда розробила 6 кроків щодо встановлення миру в Україні, серед яких планують створити новий політико-дипломатичний формат «Будапешт-плюс». За планами Тимошенко, туди мають увійти Україна, США, Росія, Франція, Німеччина, Китай та представник Європейського Союзу. Більше про форум дивіться у сюжеті. Згадати кожного із майже 11 тисяч українців, що стали жертвами війни, яка вже триває довше за Першу світову, знайти механізм, здатний забезпечити Україні перемогу. Юлія Тимошенко презентує, напевно, найскладнішу частину нового курсу – стратегію припинення збройного конфлікту на умовах Києва, план повернення та реінтеграції окупованих територій та концепцію зовнішньої політики. Мені байдуже, як позначиться на моєму рейтингу слово «мир», коли мова йде про загрозу життю наших родин, наших дітей. Шлях до переможного миру найпопулярніший український політик вбачає у виконанні країнами-гарантами зобов'язань, взятих в межах Будапештського меморандуму. На думку Юлії Тимошенко, на зміну неефективному та стагнуючому мінському процесу, що серед іншого не передбачає повернення Криму, має прийти новий переговорний формат «Будапешт-плюс». За один стіл мусять сісти лідери держав-підписантів документу, за яким Україна позбулася третього у світі ядерного арсеналу, зокрема США та Велика Британія, а також керманичі Франції, Китаю, Німеччини та представник ЄС. Я ініціюю скликання міжнародного саміту у форматі «Будапешт-плюс». Ми маємо розпочати активну і сильну дипломатію справжнього миру. Лідер «Батьківщини» непохитна. Нова влада готова без зволікань взятися за розв'язання конфлікту на Донбасі і повернення Криму. Вона не допустить амністії бойовиків та особливого статусу окупованих територій. Безпечно почуватися Україна зможе лише ставши членом НАТО. Юлія Тимошенко за наступальну дипломатію. Санкції проти Росії мають бути посилені, а юристи мусять домогтися від країни-агресора відшкодування збитків. Це понад 100 мільярдів євро. Росія заплатить сповна за агресію, за смерть наших воїнів і мирних громадян, за вкрадене приватне і державне майно. На переконання Юлії Тимошенко, основою стратегії миру та безпеки має стати побудова сучасного та сильного війська. Держава надасть реальну підтримку оборонно-промисловому комплексу та створить всі умови для формування професійної контрактної армії, гідні зарплати та реальний соціальний захист військовослужбовців та членів їхніх родин. Важливою частиною нового контракту для Збройних сил є мотиваційний пакет, що включає базові гарантії щодо забезпечення житлом, медичного обслуговування, отримання освіти. Оплески перериватимуть двогодинну промову Юлії Тимошенко раз по раз, попри те, що серед запрошених буде чимало людей, яких складно назвати прихильниками авторки нового курсу. І вперше я почув від Юлії Володимирівни ніяких капітуляцій, ніякого миру, без звільнення нашої території. Це дуже принципові для країни речі. Промова лідера – це ще й запрошення до професійної дискусії. Присутні в залі фахівці одразу беруться озвучувати власні пропозиції наближення перемоги. Професійне військо, потужні амбіційні спецслужби, повна державна підтримка оборонної промисловості. Безжальне знищення ворожої агентури, яка тут вільно почуває себе в цій країні. Запропонована лідером «Батьківщини» нова стратегія миру та безпеки – це не лише реальний план припинення війни та відновлення територіальної цілісності України, якого не має жоден інший кандидат. Це ще й небачений досі діалог із суспільством щодо найбільших викликів сучасності. Відверта розмова, на яку досі ніхто, окрім Юлії Тимошенко, так і не наважився. Слава Україні!
А далі ще одна новина, яку ми не могли оминути увагою у цьому випуску. За січень-жовтень цього року місцеві бюджети Закарпаття виконали планові показники доходів загального фонду в середньому на 103,6%. Лідери перевиконання – місто Ужгород, яке отримало 21,2 мільйони гривень понад план, Тячівський район – 16,2 мільйони гривень понад план та Виноградівський район – 12,9 мільйонів гривень понад план. Обласний бюджет перевиконано на 761 тисячу гривень. Аутсайдерами виконання бюджетів по Закарпаттю є місто Мукачево, недобір понад 12,4 мільйонів гривень. Іршавська об'єднана територіальна громада – недобір 1,1 мільйон гривень. Та Перечинський район – перевиконання всього 252 тисячі гривень. Відповідно до показників, очільник ОДА заявив, що не розуміє, про яку ще Мукачевську ОТГ може йти мова, коли Мукачево регулярно провалює показники доходів свого бюджету. І до місцевих подій. У Хусті засідали депутати. Так, на сьомому засіданні восьмої сесії Хуської міської ради сьомого скликання розглянули низку бюджетних та земельних питань. Крім того, говорили на засіданні про почесні відзнаки та матеріальну допомогу для місцевих. Докладніше вже за мить. У Хусті відбулося чергове сьоме засідання восьмої сесії міської ради, розпочали роботу з внесення змін до порядку денного, стартували з бюджетних питань, затвердили звіт про виконання бюджету за 9 місяців цього року. Внесли зміни до міського бюджету на 2018 та до окремих програм благоустрою міста, охорони навколишнього природного середовища, реконструкції, ремонту та утримання міських доріг, а також фінансової підтримки комунальних підприємств, розвитку фізичної культури і спорту та решти програм, що потребували змін. Вносилися зміни, були закладені кошти, наприклад, на програму транскордонного співробітництва. В ході року, да, в ході святкування, ми трошки там недовикористали кошти або заклали з запасом, звідти зняли 50 тисяч, віддали на нагальні потреби, тому що вирішили, що цього року вже не будемо робити ніякої промо-продукції і так далі, а вже в наступному бюджетному році, а в цьому році закривати більш нагальні господарські проблеми. Ухвалили й низку рішень, пов'язаних з регулюванням земельних відносин та майна комунальної власності, затвердили ряд проєктів благоустрою. Звітів про експертну грошову оцінку, технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж, також надали кілька дозволів на розробку проєктів землеустрою чи оренду землі. Розглянули й кілька проєктів рішень, серед них затвердження порядку пайової участі замовників у створенні інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури Хуста. Ми визнаємо таким, що дату очільність рішення сесії 2011 року, приймаємо новий порядок. Я би хотів знати перше, що саме поміняло порівняння якісь старі. Перше, друге, новим порядком передбачається про те, що в разі зміни і житлового будинку на нежитлові, тобто то, що у нас нинішній день малі підприємці роблять житлові будинки в невеличких магазинах, вони так само мають сплачувати 7% на інфраструктуру. У даному проєкті додавала і нові пункти, оскільки строїться, контролюються пунктові споруди, тобто церкви, вони звільняються від сплати інфраструктури. До пайової участі не залишається в разі будівництва об'єкта у межах індустріальних парків. Нам треба надзвичайно багато коштів для завершення навіть цього року. Після тривалих дискусій затвердили новий порядок пайового внеску. Можете мені сподобалося вичити ситуацію, чи питання? В порядку. В порядку. Так, висвітлення, в порядку. За 26 проти 0 голосування голосувало 2, рішення прийнято. Далі затвердили положення про порядок нагородження почесними відзнаками Хуської міської ради та надали матеріальну допомогу хустянам, зокрема на лікування. На жаль, дуже багато людей хворіють. Чим далі, я не пам'ятаю минуле десятиліття, аби так це рясно розповсюджувалися ці онкохвороби. Тому на сьогоднішній сесії прийнято 14 громадянам матеріальна допомога на лікування. Я рахую, що сесія пройшла продуктивно. Розглянуті нагальні питання, які необхідні для нормального функціонування міста.
Константинополь скасував московський патріархат в Україні. Ієрархи українських церков зараз в очах Константинополя мають однаковий статус – ієрархи Вселенського престолу. Відтак, нині всі православні архієреї України вважаються його служителями, незалежно від того, до якої з трьох церков вони належали раніше і повинні чекати на директиви Константинополя щодо своїх подальших дій. Про це заявив впливовий архієрей Константинопольської церкви, представник Вселенського патріархату при Всесвітній Раді Церков, доктор Богослов, який давно та глибоко займається українською проблематикою, архієпископ Тельмійський Іов. На початку листопада вірники Мукачівської греко-католицької єпархії згадують блаженного священомученика Теодору Ромжу. Його НКВД-сти вбили за те, що той не хотів приєднуватися до російської церкви. Більше про життя та долю Теодора Ромжі дивіться у сюжеті. 31 жовтня на території Мукачівської центральної районної лікарні молитовно вшанували пам'ять Теодора Ромжі, єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії. Ще один мученик української землі, який не схилив своєї голови перед кривавим молохом комуністичного терору. Помер за Христову віру, де був до кінця жертовно відданий Церкві Христовій, тому що не згоджувався ні на які провокації із боку тогочасної влади. І дійсно та вірність можемо назвати вірність жертовна до Церкви Христової. З дитинства Теодор відчував покликання до служіння Богу, мріяв навертати людей до Христа. Після зайняття Закарпаття радянськими військами, в умовах посиленого тиску і наступу на греко-католицьку церкву, молодий єпископ виявив значну енергію. Владика Ромже всіляко підтримує духовенство та своїх вірних. Дав насіння для проросту надалі і тим священникам, залишилися були, які потім передавали ту віру іншим поколінням. Рішуче виступав проти приєднання єпархії до Московської православної церкви. Говорив про неприпустимість зради. Єпископ Теодор завжди відчував, що вірність Святому Отцю, вірність католицькій церкві є визначальним мотивом його життя і діяльності. Дійсно, то була жертовна людина і до кінця вірна Вселенській церкві, що не віддавався ні на провокації, ні на ті титули, які йому надавали. Він міг бути на той час великою людиною, міг мати велику владу в руках, але все рівно залишився вірним. Вплив Теодора на віруючих був надзвичайно великим, що й викликало різке невдоволення тодішньої радянської влади. Для багатьох він і сьогодні є прикладом для наслідування. Я думаю, що кожен із нас прагне святості. Ну, тож, живімо в любові, в правді, християнином. Тож я думаю, що можна цього також навіть досягнути. Євангеліє нам каже, що має бути одне стадо і один пастир. І тому десь того треба дотримуватися, то треба проповідувати, і не тільки проповідувати, як на словах, але своїм життям, як нам показав приклад блажений Теодор Ромжа. Теодора Ромжі, мукачівського греко-католицького єпископа, в 2001 році у Львові під час візиту в Україну папа римський Іоанн Павло ІІ проголосив блаженним. Під економічними санкціями Кремля опинилося 127 українських народних депутатів. Документ, який офіційно Москва називає відповіддю на недружні і такі дії України, що суперечать міжнародному праву, передбачає замороження коштів, цінних паперів та майна в Росії, що належать цим фізичним і юридичним особам, а також заборону на виведення ними капіталу за межі Російської Федерації. Серед 322 українців, які потрапили під російські санкції, 127 народних депутатів 8-го скликання, 44 члени фракції «Блок Петра Порошенка», 23 позафракційні, 21 Народний фронт, 20 Радикальна партія Олега Ляшка, майже вся фракція окрем Олександра Гулака, 6 Батьківщина, 6 Самопоміч, 4 Воля народу, 2 Опозиційний блок, 1 Відродження. З усіх народних депутатів, що представляють у парламенті України Закарпаття, до санаційного списку Російської Федерації потрапив лише Юрій Чижмар з Радикальної партії Олега Ляшка. Перші публічні посадовці одержали свідоцтва про підвищення кваліфікації з питань запобігання корупції, відкрив захід декан юридичного факультету УЖНУ, відмітивши, що у напрямку підвищення кваліфікації держслужбовців насамперед є необхідним реформування організаційних, інституційних та нормативних основ. Цьогоріч юридичний факультет спільно із факультетом суспільних наук УЖНУ стали переможцями тендеру на виконання держзамовлення з підвищення кваліфікації державних службовців та посадових осіб органів місцевого самоврядування з питань запобігання
корупції. Відтак, 64 державних службовців та посадових осіб органів місцевого самоврядування нещодавно пройшли курс навчання. До слова, торік на базі юридичного факультету створено навчально-науковий центр із підвищення кваліфікації публічних службовців, повідомляють у прес-службі Закарпатської облради. У Залужанській школі досі не підключили нові твердопаливні котли, які встановили в шкільній котельні ще 2 роки тому. Це стверджує вже колишній оператор котельні, який також каже, що директор звільнив його незаконно. В ситуації розбирались наші кореспонденти. Пан Віктор в шкільній котельні не працює вже 3 місяці. Заяву не писав ще влітку, адже отримав попередження від директора про скорочення. Тож, аби встигнути знайти собі іншу роботу, вирішив до початку нового навчального року не чекати. У мене з 2 серпня була написана заява на звільнення. Бо прийшла персональне попередження, типу буде скорочення штату річного оператора. Ну і що я чекаю до 1 вересня? Я взяв і звільнився вже сам. Написав заяву, дав йому заяву. Ну він ту заяву не розглянув, а мені трудовий написав звільнений за прогул. Чоловік обурений. Каже, ніколи роботу не прогулював і навіть не запізнювався. Тому відразу подав заяву до суду за незаконне звільнення. Моя робота полягала в тому, щоб робила котельня, дивитися за персоналом, коли то, якщо щось сталося, як було на ситуації. Я навіть з дому мені дзвонили, сторож позвонив, я з дому прибіг, взяли ключі, знайшли, позакривали, то там все, щоб устранити якісь течки. Чому директор захотів його звільнити, має своє пояснення. У школі досі не підключили нові твердопаливні котли, які встановили в котельні ще 2 роки тому. А пан Віктор неодноразово про це йому дорікав. Коли звітував на шкільних батьківських зборах загальноосвітніх, він каже, ми поставили котли, у нас буде котельня на дровах, буде тепліше. Я пам'ятаю, коли було 20 градусів морозу, 18-20 градусів морозу, на 4-му етажі було 13 градусів. Я йому казав, треба скорше включати котельню підключати, щоб школа моглася прорити. Там не треба за 2-3 дні, бо там не нажене температуру. Кажуть, діти набіються на фізкультурі, прийдуть 13 градусів, сядуть у кабінеті. Що потім з тих дітей буде? Діти перехворіють. Тоді ж 2 роки тому разом з котлами привезли і дрова, але вони досі лежать без діла. Якщо вони пару років ще постоять, вони почнуть як отсирювати, почнуть потім розсипатися, трухлявити та й все. Який коефіцієнт тепла вони дадуть, якщо вони вийде трухля. Чому досі не працюють котли і за що звільнили пана Віктора, ми намагались у директора школи. Однак спілкуватись з журналістами він не захотів. То ще відновлять пана Віктора на роботі, вирішить суд. 1 листопада Україна вшановувала пам'ять померлих. Зокрема, на Закарпатті цей день був вихідним, а відповідно протягом дня краяни відвідували кладовища, аби вшанувати своїх рідних та прибрати на їх могилах. Більше про День пам'яті дивіться в сюжеті. Перші дні листопада сповнені переважно повагою до померлих. У ці дні християни відвідують літургію у храмах, згадують всіх шанованих церквою святих та моляться за упокій померлих родичів та друзів. Мені дуже подобається це, пам'ятний день, коли ми згадуємо своїх батьків, своїх родичів. Тут у мене мама похована, вже пройшло дуже багато часу, але тим не менше прибрати і трошки насититися так, як пам'яттю і духовно, і більш скріпити себе тими почуттями, які були при живій людині. Ну, дуже важливий цей день, я вважаю, як і пасхальні прибирання, так і зараз восени. Так, як завжди, кожного року хочеться побути з рідними, які давно вже відійшли в той світ. І тому це просто така можливість ще раз згадати та тих, хто вже помер і немає з нами. Закарпатці відвідують цвинтарі напередодні поминального дня, аби порядкувати могили. А також палять свічки та приносять квіти до місць поховань. Мене жінка тут із синовицями прийшли, квіти покласти, дочки обрали. Треба прибрати могилку. Могилка була прибрана, дівчата вже прийшли. Скорше прибрали, посадили. Мало підправляю це, бо місця видите, може поклали груб та вломили. Та я думаю, може то. Та мало підправляю, повихарюю і все. І споминки йдуть. А тут в мене є ще і мій тато. Мало має туди, має з тому краю. Та й все. А тут у вас хто? Мало похарити мусить. Це мій тесть. Зони тата. Дуже важливо пам'ятати, що прибираючи могили, де спочивають близькі, слід не наводити безлад на інших.
Тож сьогодні на обличчях та у серцях людей смуток, адже кожен проказує про себе слова вшанування пам'яті до тих, хто відійшов у вічність. За 9 місяців 2018 року, порівняно з цим же періодом минулого року, показники захворюваності на кір зросли у 17 разів. Про це під час брифінгу повідомив голова Центру громадського здоров'я МОЗ Володимир Курпіта. Станом на 26 жовтня на кір в Україні захворіли 35 233 людини, з них 21 500 діти. Від кору немає лікування. Все, що можуть лікарі, полегшити симптоми, сказав Курпіта і наголосив, що саме тому вакцинація настільки важлива. Найбільше на цю недугу хворіють у західних областях. Карпатський, Івано-Франківський, Львівський, Тернопільський, Чернівецький та Волинський. Наголосив Курпіта і на симптомах захворювання. Зазвичай це значне підвищення температури, яке настає приблизно через 10-12 днів після інфікування і триває від 4 до 7 днів. На цій початковій стадії можуть з'явитися нежить, кашель, почервоніння очей і сльозотечі, а також дрібні білі плями на внутрішній поверхні щік. Через декілька днів висип, як правило, спочатку на обличчі та верхній частині шиї. Приблизно через 3 дні висип поширюється по всьому тілу, з'являється на руках і ногах. Якщо дитина не була щеплена від кору вчасно, потрібно звернутися до педіатра і отримати щеплення якомога швидше. Уночі 2 листопада в Ужгороді по вулиці Минайській сталося ДТП. Світлини і відео з місця події оприлюднив на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook користувач В'ячеслав Шпонтак. З його слів, на Минайській авто знесло електроопору, з якої внаслідок аварії провисли дроти. При цьому транспорт викинуло на зелену зону. Про можливі жертви внаслідок ДТП наразі невідомо. На місці події працювали правоохоронці. Цієї ж ночі інший чоловік в Ужгороді вчинив п'яний розбій. Камера одного з ужгородських кафе зафіксувала, як напроти п'яного базару чоловік б'є жінку. Також на відео видно, що ніхто за неї не заступився. Відповідне відео оприлюднив В'ячеслав Шпонтак у соцмережі Facebook. У Словаччині неподалік кордону закарпатця вкрали машину. Про це українець повідомив журналісту словацького телебачення. Чоловік каже, припаркував своє авто на словацьких номерах біля дороги неподалік словацького КПП і вирішив почекати, коли буде менше автівок. Йому зателефонував друг, який проходив поряд і сказав, що авто зникло. Поліція вже розпочала кримінальне провадження по факту крадіжки. Поліція оцінила шкоду вкраденого авто на 1500 євро. 105 років відзначила одна з найстаріших жителів Закарпаття. Про рецепти довголіття та про те, що встигла побачити за своє довге життя, жінка розповіла моїм колегам. Тож більше про іменинницю дивіться у сюжеті Каріни Риган. Днями у будинку пані Іляни було справжнє свято. Жінка у колі родини відсвяткувала ювілей – 105 років. На свято приїхала вся родина, щоб у великому сімейному колі привітати чудову мати, добру бабусю та хорошу людину. Поруч із пані Іляною – її доньки. Наймолодша пані Оксана усе життя живе з мамою. Розповідає, що мати завжди була роботящою, а особливо любила шити. Сильна і здорова була. Вона така здорова була. Вона... Пон 33 години. Вона кілометр могли носити на плеча. 50 кілограмів. Любила, машинка була вона така маленька, ну, з ногами. А вона пошила все. Нам, коли маленький був, плаття вона зробила. Дочки кажуть, що і сьогодні мати завжди вислухає і підтримує добрим словом. І вона умна, сильно умна, ну, сильно умна. Любой може прийти і говорити. Прийшла племянника. Зразу вона, коли прийшла і говорила, що тетя зробиш? Я. Ти Ленка, я. А що ти не болить? Ноги болять, у кожному ноги болять. Ну. Особливе місце в житті пані Іляни завжди відігравала церква. Пригадують, як минулого року жінка захворіла і кілька днів навіть не розмовляла. Проте після молитов відвідин священника чудом одужала. Доброю традицією у свій день народження для пані Іляни є й привітання від народного депутата України Василя Петьовки. Ірина Васильівна, прийміть щирі вітання від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки з вашим таким прекрасним ювілеєм, 105-річчям. Бажаємо вам міцного здоров'я, миру, добра, благополуччя і любові від рідних, від близьких. Всього найкращого вам і святом вас. Ювілярка щиро вдячна за цінний подарунок. Радіє, що в такий день її не обділили увагою та теплими словами. Каже, що вже буде чекати зустрічі наступного року. Дякую, що знайшли час, щоб провідати мене. Бажаю, щоб ви приїхали і наступного року. Це була остання новина. Вже завтра у випуску дивіться про таке. Утеплити школу – теплосанація. Цілющі джерело – туристична Воловеччина.
Бажаю вам гарного вечора та хорошого настрою. В студії працювала Ірина Грабко. Побачимось.